тобі факти кінчижо. Бо... Скажи хоч почекай, вир, тобі факти кінчижо. А ну, розкажи анекдот. Не, зачитай Рибчин. Зачитай Рибчин. Хорошо, вечно пишет куда-то. У нас друзья и девушки кого-то обнимаем, говорим. Люблю бы сейчас. Уходим в пару. Институты поступаем. Потом работа. Жизнь у нас в делах вечно. А кто же ждет нас? Всегда помнит и волнуется. Дальше. Лайк. Кто не разлюбит нас, как будто навсегда и села. Кто, несмотря ни на что, накормит и оденет. Мы говорим очень сильно, мама, я люблю тебя. Так как-то глупо это все. Очень. Это. Да ведь трёшь её по коже, задуматься не стоит. А если нас не нами, то нас забудет через год. Он тоже жизнь поплачет. Мама. Слова. Без неё в небо ничего живого. Мама, это нежность, ласка и забота. Мама, это тёплое сердце, очень что-то. Почепырнул. А ну расскажи про козу, да, что нам вчера рассказывал. Короче, иду я до пацана гулять, понял? Дивлюся, блядь, коса отак прив'язана, коза, блядь. Хуй дивлюся, він її чпокає нахуй. Виїбав козу, тоді на наступний день питають, а чо коза здохла? Ті я сказав, бо пацан виїбав її. А це, розкажи, як ти, короче, хомякар. А, ні, як на тебе повісили, короче, те, що ти тілку виїбав. Знасилував. Як ти, мамка, яйця, щоб не виїбав. Знаєш, бо цікаво того. Дінку. Якого? Як його фамілія? Путя. Путя. І він прийде мені пачку цього робити. Спасибо, Педік. Ой, я не тобі. Щас пізді ти. Давай. Отригни. Отригни тут. Та ще. Давай, быстро. Я собі, блядь, обригався нахуй. Щас, пацани. Єбай, я нахуй бахарку курю. О, я знаю як, пацани. Обіжають, кажу. Да ні, мама. Тільки дразнило, що я собаку трахну. Та хіба я її не трахав. А ви знаєте, що Настю... Яку? Та ж в нашому тряді? Да. Філатова. Сімечка? Філатова. Чи Рибіна? Філатова. Рибіна. Ну. Настя Рибину виїбав бик. Блять, є це фотка на сайті, нахуй. Вагіна Віталіка. Все, пизда, ригать іду. А ми шо зботарів? Чо ти так втикаєш, нахуй? Чаву, пацани. Все, сидим, ждемо, блядь, вихователя. Давай, напоследок, как охуенно. А, охуенно у тебя сейчас, блядь. Заебашу, нахуй. Тільки дівчатам не показывай. Ты не показывай. Ебать, блядь. Все, ну що, гляне. А хто це гарку хоче, дивіться, що я бачу. Верніть мені маму. Верніть мені маму, я дуже прошу. Моя мама. Не бачу, його їли видали. Ви тут. Так. І подірик мав
Ну, я так само. Так, каже, да? Дивись, я його їхав. Я так само сидів. Треба дихати скільки можна. Хібали, його знімати. Ні, одержись. Лемі, ой, почеп мене не знімає. Диви, почеп став і мене знімає. Що ти знімаєш?